До кардинальних дій – перекриття дороги. Власники гаражів на вулиці Текстильній вдались після того, як їх не пускали на територію. Автомобіль служби охорони близько 17-ї години заблокував в'їзд до гаражів. Пропускали лише тих водіїв, які підписали договори з комунальним підприємством «Тернопільбудінвестзамовник». Приїхала максима, не пускали людей в гаражі. Тут перекрили, друга машина там перекрила. Не пускали. За які підстави? Ні, що вони, мол, договір мають з міською радою. Договір не хочуть показати, нічого. По-перше, зараз справа знаходиться в суді, 19 числа суд має бути. Ніхто не має ту права ніяку, скажімо так. Вони не пускали людей. Люди визвали опергрупу, по-моєму, міліцію позвонили, нехай зафіксується. Опергрупа їхала дві години. Люди потім пішли, перекрили, пішли через пішохідний акт непокори показати. Ще на початку цього року підприємство «Промінь», яке обслуговувало гаражі на вулиці Текстильній, звернулось до міськради з проханням передати на утримання Тернополя територію, де вони зберігаються. Міська рада не могла безпосередньо надавати подібні послуги, і тому рішенням сесії визначили господарюючого суб'єкта комунальне підприємство «Тернопільбудінвестзамовник». У тому ж рішенні доручили комунальному підприємству укласти з усіма власниками відповідні угоди для подальшого користування гаражами. Вже більше як півроку земельна ділянка закріплена за комунальним підприємством міської ради «Тернопільбудінвестзамовник». Весь цей час комунальне підприємство несе витрати, сплачує податок на землю, плату за світло, за електроенергію, за вивезення сміття і за охорону. Всі суди, які подавались позови чи людьми, чи кооперативами, чи іншими організаціями, були виграні на користь міської ради і комунального підприємства, як в Тернополі, так і Львові апеляційні суди. Група людей створила собі кооператив і впродовж цього часу збирала кошти. Причому хочу ще раз наголосити, що всі витрати несло виключно комунальне підприємство. Донедавна люди здавали кошти, кошти збирало і державне підприємство «Промінь», і кооператив «Аляска Авто». Ці гроші не йшли ні на світло, ні на опалення, ні на електроенергію, ні на охорону, ні на вивіз сміття. Ці гроші сідали в карманах аферистів. Справою гаражів наразі займаються і правоохоронці, каже Сергій Надал. Зараз є порушена кримінальна справа. Правоохоронні органи ведуть кримінальну справу по діяльності цих людей. І ці події, які відбуваються, це є не що інше, як спроба тиснути на слідство. З тою метою, що вони відчули, що може бути реальна кримінальна відповідальність за свої дії. Не просто обдурюють людей, гроші людей збирають, ці гроші використовують для своїх потреб. Коли їх почали прижимати, починають виводити людей на вулицю. Я з людьми неодноразово зустрічався, готовий зустрічатися і пояснити ситуацію далі. Сьогодні працівники комунального підприємства «Тернопільбудінвестзамовник» повторно рознесуть договори власникам гаражів. Єдиний вихід з конфліктної ситуації, каже Сергій Надал, їх підписати. А чутки про можливе знесення гаражів міський голова спростовує. В рішенні сесії чітко написано, що там мають бути гаражі. Більше того, в договорі чітко прописано, що це має бути обслуговування гаража, тому ні про які знесення мови категорично не може бути йти. Там знаходиться понад 1000 гаражів, ніхто ніколи в житті цього робити не буде. Зі слів міського голови, плата за використання гаражів та інші умови залишатимуться такими і після укладення договорів з комунальним підприємством «Тернопільбудінвестзамовник».